Зараз у цьому будинку у Підвиноградові живуть не менше півсотні людей. Як відомо, ромські родини багатодітні, а минулої суботи господарі прихистили ще й своїх родичів з Королева. Ті були змушені тікати з дому, оскільки один з так званих місцевих авторитетів ромського поселення спершу їм погрожував, виганяючи з дому. А згодом його приплічники почали закидувати їх будинки камінням. Брили летіли і самих людей. У вас 5 минут. Це коли було нападення у суботу у нас. У вас 5 минут, ви зараз усі почекаєте, побиваємо вас, позожжемо вас і ваших дітей, і вашу сім'ю. Усу. І так і було. Вони нападали повністю на нас. В усіх кімнатах розстелені матраци, на ліжках сплять по троє-четверо. Звісно, усі умови у будинку є, однак для такої кількості людей він затісний. Та тікати з рідного Королева, шукати прихистку змушена була не лише ця родина. Десь 15 сім'їв тепер і 5 по різним селам. В одному селі 5. В другому селі, в Руському полі 3 сім'ї у нас, ту і в другому селі 5 сім'ї, і ще 3 сім'ї у Чарній, і 5 сім'ї в іншому тут, як на берегу війни. Усі сім'ї виселаються повністю від погроження. Хто забрав? Меблі. Усе меблі, усе, що є у хату, убили оболоки, двері з вальтами. Покирав нас, мо тут дуже много, не знаю, вон спіме. Конфлікти у Королеві тривають вже досить давно, а вся проблема в тому, що хтось хоче панувати над іншими. Постійні погрози та грабежі. До цього звикнути не можна, кажуть люди. Однак, за їх словами, поліція чомусь роками закриває на це очі. Побили мені хату, зробили мені щерб, усі люстри побили, усі хати, меблі, коротше, там роялі, що було, коротше, все побили в мене. Все, що нажив непосильним трудом, все ж погибло. У мене була С8. Аудія, ну стара, 7 рік. І виходить, бігають мені лоб у лоб у табор. І починають бити із бітами, і починають за що? Я дзвоню батькам, думаю, що, чого? Не знаємо, чого йдемо послухати. Вони бігають за батька до Сову Шанцово і до Тековського кольця, там на заправку починають бити машину. І від того поліцію дзвонимо. Толку нічого нема, не робиться. А, там нема, там камера не робила, там у тому. І починають видумати якусь ерунду. Люди обурені і тим, що організатори хуліганського нападу, що мав місце у суботу, не покарані, а натомість тих, хто захищався, забрали у відділок поліції. Місце захищали, потім приїжджає міліція, усіх нас забирає в місті з дітьми і нас везуть у райвідділ. Той, хто захищався, везуть у райвідділ, а той, хто нападав, їм нічого не було. І ще нас викирають, і навіть цей час, цю минуту, 3 сім'ї виїжджають із табора. І здалека у погроження, що як угрожає і дітей, і дівчат, і жінок усіх. І він каже на нас, плесні дуже много, що ми нападали на нього, ми на нього то робили, усе ми. Він на нас робив то саме. А він клеветить усе на нас. Тим часом у поліції нам пояснили. Людей просто запросили для опитування. Жодних звинувачень на їх адресу не пролунало. Їх не тримали, а опитували свою чоловічої статі громадян з їхніх родичів, близьких. А діти і дружини були чекали на той час їх назовні райвідділа. Їх не затримували, їх просто опитували. Так само і опитували іншу сторону конфлікту, щоб з'ясувати всі обставини. Вони були всі запрошені для дачі пояснення. Ніхто б не був затриманий, передбачає кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс. А були всі запрошені для опитування. Так само у поліції нам повідомили, наразі ведеться слідство. Хто правий, а хто винен, у цьому конфлікті поки не з'ясували, адже жодна зі сторін звинувачує опонентів. Час того конфлікту, як нам потім доповіли, коли один одного кидали камінням, одна група в іншу групу, і таким чином, що встановлюємо випадково чи з умислом, то ми тепер з'ясовуємо, було кинутий один камінь в службовий автомобіль. І отримав незначні механічні пошкодження. Відкрили кримінальні провадження, по цим заявам, по даному факту, відкриті 2 кримінальні провадження. За заявами, що з одної сторони, і за заявами з іншої сторони конфлікту. І проводяться слідчі дії наразі. Всі були там на медичному стеженні, на встановлення ступені тяжкості тілесних ушкоджень, хто звернувся. І решту допитуємо теж саме всіх, хто був присутній, чи приймав участь, чи не приймав участь.
є великим об'ємом роботи. Наразі ж ті, хто був змушений покинути свої будинки, не знають, де шукати правосуддя. Жити у таких умовах вже неможливо. А повертатися додому означає наражати себе на небезпеку. Кажуть, їх там можуть просто вбити. Він хвастається тим, що він поліцію усу підкупує. Усу. Що то, що ми будемо так страдати, та ото усі діти, люди будуть закривати очі. Забирає домов, угрожає сім'ю, на ото усе не користується. Він даже нашого дядю підкупив Вінцея, щоб він на нас заговорив. Це какой-то позор? Якщо не такі факти, такі, що поліція куплена, та є відповідні інші органи, правоохоронні органи, котрі можуть звертатися. Я на внутрішня безпека, я на прокуратура, хай звертаються, якщо не є такі факти. Якщо ця та інші родини вирішать повернутися додому, однозначно це спровокує новий конфлікт. І цілком ймовірно, замість каміння зброя вже буде застосована більш серйозна. Чи вдасться цього уникнути, питання поки відкрите. Ми до вас обращаємося. Будьте добрі, поможіть на цьому ділу, щоб вони не владіли людьми своїми грошами, своїми доларами. Кіть ми на нього будемо робити, він буде ще майбагатший. Він хоче бути махараджом.